Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Освіта за кордоном для українців. Про переваги та недоліки сьогодні будемо говорити разом з учасницею міжнародної програми навчання за кордоном Ольгою В'юн. Ольга, я вас вітаю. Розкажіть, будь ласка, за свою програму, за свій досвід, за якою програмою навчалися ви, які взагалі вони існують? Добре, я навчалася за програмою Global Undergraduate Exchange Program. Тобто це програма для студентів перших та третіх курсів університету будь-якої спеціальності. І основна умова цієї програми – це те, щоб людина була активною, мала хороші оцінки, тобто це не нижче 80 балів за університетською шкалою, та щоб вона була активною в плані соціальному, тобто волонтерство, різні наукова діяльність – це все дуже-дуже корисно. Ця програма, вона триває семестр, тобто семестр в кожному університеті в США, він різний, є 3 місяці, є 6 або 5 місяців, тобто це вже як вам повезе. І після цього ви повертаєтесь на Україну, щоб продовжувати своє навчання там. Як це взагалі відбувався, цей процес? Тобто був якийсь конкурс, були якісь тести? Як взагалі ти дізналася про програму? Добре, я про програму дізналася випадково. Це був мій знайомий з університету, він надіслав мені посилання. Думаю, цікаво, подивлюсь. Подивилася, що для цього потрібно зробити, і це було не дуже багато. Тобто, по-перше, це виписка ваших оцінок з університету або зі школи, якщо ви лише зараз поступили на перший курс. Потім це ваше резюме, якщо є, якщо ви на творчій спеціальності, тобто дизайнер або там відеограф або що. Після цього написати два листа мотивації. Перший лист – це чому саме ви повинні поїхати в Америку. І тут найголовніше – дати ґрунтовну відповідь. Тобто не тому, що Америка – класна країна, я хочу там жити та саме через це, так? А чому саме в плані навчання. Друге все – це було про те, який ви лідер і як ви себе показуєте, як лідер або в університеті, або в школі показали. І ще рекомендації від вашого викладача або людини, яка знає вас як фахівця, та людини, яка знає вас як волонтера, як громадського діяча. Після цього це був перший етап, і після першого етапу, якщо все добре, то ви йдете на півфінальний етап, це буде інтерв'ю з посольством, і для мене це було щось таке незвичайне. Я не очікувала, що це буде саме посольство, бо мене не попередили. Але я ще найголовніше це те, що інтерв'ю було англійською мовою, і рівень англійської мови повинен бути десь середній, не нижче, бо вся співбесіда, вона, як я вже зазначила, йде англійською мовою, і її темп дуже-дуже швидкий. Тобто у вас є 15 хвилин, щоб розповісти про себе, і сказати посольству, що саме ви хочете бути учасником цієї програми. Після того я чекала місяць, і мені повідомили, що я прийшла у фінал. І найголовніше – це скласти тест міжнародний з англійської мови, це тест TOEFL. І після успішного складання тесту я поїхала в Америку. Наступний, скажімо так, етап, ти вже в Америці. Як це відбувалося? Ти жила з якоюсь родиною, або це був гуртожиток? От розкажи про цей процес, про свій досвід в Америці вже. Я жила в гуртожитку, тому що є дві програми обміну. Перша програма обміну – це FLEX, Future Leaders Exchange Program, але вона для школярів. І там школярі живуть в сім'ях. А в мене це була справжня таке, знаєте, студентське життя, ми жили в гуртожитках, але є дуже велика різниця між нашими гуртожитками та американськими, тому що в нас це 4 людини, маленька кімната і живи як хочеш. А там це гуртожиток по типу малосімейки, тобто в нас є на 3 студентів квартира двокімнатна, один студент живе в одній кімнаті, 2 студенти живуть в іншій кімнаті, я жила сама в своїй кімнаті, в нас є спільний душ, спільна ванна, спільна кухня та зала. І отак от ми жили, але це було дуже комфортно, ніхто нікому не заважав, і умови для навчання найкращі. Тому я була саме в гуртожитку, і це було дуже-дуже круто, тому що я була сама з собою та знала, що я роблю, і не перед ким не зобов'язана. А чим відрізняється навчання в Америці від навчання в Україні? Розумію, питання таке масштабне, розгалужене, але от по основним якимось пунктам, у чому взагалі головна відмінність, і от ти для себе що так виокремила?
Добре, я зрозуміла, що у нас є такий момент, коли нам викладачі дають список питань на екзамен. Це якщо ми говоримо про іспит, так? І ми повинні зробити, що вивчити їх на пам'ять, написати і забути. Ну це як завжди проходить в нас. А в Америці це не так. Тобто нам викладач не читає лекцію, нам дають лекцію додому. Ми ознайомлюємося з усіма матеріалами, читаємо, але, наприклад, з обсягом в мене було десь 100 сторінок, 200 сторінок читати англійської мови на один предмет, але це мені було не важко, бо це було дуже цікаво. І я розуміла, навіщо я це роблю і навіщо мені, наприклад, гендерні студії. І після цього ми приходимо на пару і вже починаємо нашу дискусію щодо певної теми, яку нам дали на розглядання. І так, тобто це було дійсно дуже цікаво. І коли був іспит, то на іспиті ніхто не списував і ми розуміли, навіщо саме це питання і як воно пов'язане з тим, що ми проходили. І це дійсно в нас складалось враження, що нам це дійсно потрібно. І, тобто так. Ви говорили про те, що рівень англійської мови має бути середнім, не нижчим або і вищим. Як взагалі ось цей процес відбувався особисто для вас? Тобто, приїхати до Америки, там, де немає зовсім української мови, російської мови, не розумієш взагалі не викладачів, нічого. Цей процес, він відбувався поступово? Ти поступово знайомилася з англійською мовою, тобто відкривала для себе якісь нові її аспекти? Або все ж таки підготовка саме до поїздки вимусила ознайомитися ще більше з англійською мовою, і ти вже приїхала туди як вільний володар цієї мови. От як це пройшло? Вже в Америці поступово знайомилася або готувалася до переїзду? Добре, я почала вивчати англійську мову в 15 років, і я розуміла, що мені це потрібно для майбутнього, для кар'єри, але тоді я ще не знала ні про цю програму. Я взагалі ні про що тоді не знала, просто вивчала цю мову. І коли я вже складала іспит, тобто ця поїздка, вона не вимусила мене вивчати англійську ще більше, тому що я студент філолог англійської мови, я її вивчаю в себе в університеті як основну. Я просто склала іспит TOEFL на середній рівень і вже поїхала туди. Єдині складнощі, які в мене були, це певно зі сленгом. Я не розуміла сленг багато, там було дуже його багато. А в принципі, що стосується саме академічної англійської, то все було добре, я розуміла, і в мене не виникало ніяких питань. І найголовніше це те, умова цієї програми, щоб не було в моєму штаті, було в Пенсильванії, або ще не менше в моєму місті українці, тобто, щоб я дійсно поринула в цю атмосферу американську і була сама з собою, тобто знайшла вихід, як спілкуватися без використання моєї рідної мови. Ми говоримо про те, що дійсно є дуже багато переваг, знайомство з мовою, взагалі великий досвід. Чи є якісь недоліки у тому, що ви навчались за кордоном? Недоліків немає. Взагалі немає, то це відкриває багато-багато можливостей. Тому що я пам'ятаю, як мій ментор в посольстві сказала мені, що це лише початок, ця програма лише початок. Коли вона мені це сказала, я ще не поїхала в Штати, я думаю, так це вже кінець, вже все. Ну. Але я розуміла, що ця програма – це лише перший крок до чогось більшого, до магістратури або до якихось більших міжнародних проєктів, в яких я матиму змогу приймати участь. Тобто, так. Так, будь ласка. Ні, це все. Ну, а взагалі, от які предмети для вивчення були, от якщо можна більш детально, так? Так, я вивчала 5 предметів, це мій найулюбленіший, це були гендерні студії, незважаючи на те, що я студент-філолог і гендерні студії зі мною не пов'язані, але мені було цікаво вивчати цей аспект, тому що у нас в Україні немає, на жаль, такого предмету, і наразі це змінило трішечки моє життя, тому що я пишу дипломну роботу саме за цією темою. Також я вивчала академічну англійську, так як писати дипломи та інші роботи. Також я вивчала англійську як першу іноземну. І я вивчала акторську майстерність. До речі, пари акторської майстерності були настільки захоплюючі, тому що в нас пари були в театрі. Це були не холи, як в нас, не аудиторії, а саме в театрі. І ми виступали на сцені, ми вчили на пам'ять тексти, грали наші емоції, це було дійсно дуже-дуже круто. І ще в мене був предмет творче письмо. Ми читали багато віршів, багато книг, і потім їх просто аналізували і намагалися створити щось подібне своє.
Як ви проводили вільний досуг? Ми розуміємо, що був і вільний час, окрім навчання. Як це проходило, зважаючи на те, що це зовсім інша країна? В мене було доволі багато вільного часу, тому що за умовами цієї програми я не мала брати більше, ніж 5 класів. І я загалом я навчалася ще в себе паралельно в університеті в нашому національному, і я намагалася надсилати їй якісь завдання, ходити на пари. І спілкувалася багато з американцями, дуже багато було заходів від мого університету, від сусідніх університетів. Ми ходили там, наприклад, є така цікава, є такий цікавий захід, коли власники тварин збираються в одній кімнаті, і люди можуть прийти і просто з ними поспілкуватися, щоб якось зняти свій стрес. І це було для мене дуже потрібно на той час. І ми часто з моїми подругами ходили і так проводили свій вільний час. Також просто гуляли містом. Коли в нас були канікули, ми подорожували до Нью-Йорку, до Гарварду, і це було також, це був незабутній досвід. Що взагалі було найскладніше за цей період навчання, от згадуючи, вже пройшло півроку, згадуючи, що було найскладнішим, це акліматизуватися в Америці або там сумувати з рідними, чи все ж таки саме навчання, тому що ви говорите, що поєднували навчання у Дніпровському національному університеті і паралельно вчилися там. Я думаю, що для мене навчання це як більше хобі, тому воно мені дуже легко дається. Що було найважчим, це певно акліматизація в Україні. Бо в штаті я акліматизувалася за день, а в Україні це мене зайняв десь місяць, того що різні часові пояси, це було дуже важко мені зрозуміти, де я, хто я, тому. Які взагалі, от якщо ми відійдемо від вашого особистого досвіду, які взагалі програми і як сьогодні от студенту або школяру до них залучитися? Є дуже багато програм, це залежить від того, куди саме хоче студент, де саме хоче студент навчатись. Якщо це США, є три чудові програми, повністю безкоштовні. Перше – це Flex Future Leaders Exchange Program для школярів, це Global Undergraduate Exchange Program для студентів, і також це програма Fulbright для студентів, які хочуть отримувати магістра або доктора. Це що стосується штатів. Є дуже багато програм до Канади. Певно, найвідоміша це програма MyTax, коли студент має право на ціле літо поїхати на стажування до Канади за тою темою, яка його цікавить. І я маю дуже багато таких знайомих, які так само робили і їздили. Що стосується Великобританії, то є програма Chevening, і вона покриває повну вартість навчання на магістратурі. Який досвід ти отримала, окрім того, все, що ти назвала, що головне ти для себе взяла, вже будучи зараз в Україні, відповідаючи на питання, що мені дав американський досвід навчання за кордоном, що ти можеш відповісти на це запитання? Перш за все, я пам'ятаю, коли в мене була співбесіда, то в мене спитали, чим це мені стажування буде корисне. Я їм кажу, що розумієте, я хочу бути викладачем англійської мови, я хочу бути високопрофільним викладачем, щоб дати моїм учням якісні знання. І коли вже після свого стажування я зрозуміла, що це дійсно так і є зараз, тому що я повністю змінила свій підхід до викладання мови, я зрозуміла, що треба давати учням більш свободи вибору та більш довіряти їм, тому що в нас як? Перевірка кожного завдання, там в тебе A чи в тебе B, чому. Просто учням потрібно давати більше свободи, щоб вони відчували, що вони також особистості на уроці, але не лише роблять те, що їм каже вчитель. Оце певно, що найважливіше. Важливіше, що я зрозуміла з цього стажування і що мені, чому мене навчили викладачі в Америці. Є якісь, називаємо це, плюшки для тебе сьогодні, коли ти приходиш на співбесіди або, можливо, в університеті, коли ти говориш, що не стажувалася, а навчалася в Америці, як на це реагують сьогодні в Україні? Це реагують позитивно, особливо позитивно, як є такі певні плюшки, коли я подаюся на інші міжнародні програми. І після Америки я вже подалася на три з них. Є одна програма стипендій, стипендія Конрада Аденаура, першого канцлера Німеччини. І коли я робила своє резюме, то я, звичайно, зазначила, що я була в Америці. І під час співбесіди це перше, що в мене спитали, це про досвід в Америці і як там мені було. Тобто це вже, я б сказала,
Це вже зовсім інший рівень. Також і наразі я стажуюсь в Міністерстві освіти України, та також я зазначила про те, що я була стажером в Америці, і це, звісно, вже зацікавило їх більше. Про інші от програми, стипендіальні і так далі, розкажи, можливо, більш детально, що це і як, знову ж таки, от наші глядачі, студенти, школярі, які зараз нас дивляться, можуть залучитися до цих програм. Є дійсно дуже багато програм, про які просто ми не знаємо, тому що про них не говорять. Перше, що таке саме стандартне є в університетах для студентів, це іменні стипендії. Іменна стипендія – це стипендія, яку може отримати учень бюджетної форми навчання, який має лише самі п'ятірки, і окрім всього цього, активно займається науковою діяльністю, студентським життям, волонтерством, можливо, студради. Це також дуже-дуже гарний досвід. Також є програма, як я вже сказала, Конрада Аденауера, першого канцлера Німеччини, і вона якраз нам пощастило в Дніпрі, тому що це програма якраз для студентів східноукраїнських університетів. Тому всі студенти, неважливо, яка форма навчання, головний критерій, щоб людина розуміла, навіщо їй ця програма потрібна, і що вона може дати цій програмі. Це, певно, такі дві найпоширеніші стипендії, про які я знаю. Також є стипендії мера, але це все потрібно шукати на сайті або нашої Дніпровської ради, або ще десь, або на сайті вашого університету. Сьогодні, маючи вже такий великий досвід, ким ти бачиш себе? Таке банальне питання, все ж таки, через 5-10 років, маючи от за спиною рік стажування в Америці? Я бачу себе, знаєте, в мене зараз таке дуже двояке ставлення до цього, тому що з одного боку я хочу бути викладачем англійської мови, з іншого боку я хочу уйти в навчання та в сферу навчання в тому плані, щоб допомагати іншим людям поступати до Америки та допомагати їм знаходити свій шлях в цьому житті. Тому зараз я не можу чітко сказати, це вже покаже майбутнє більше та час. Отже, якщо от підсумувати нашу сьогоднішню прес-конференцію, недоліків, як ми почули відповідь на запитання, у цьому немає. Які переваги, отак от тезисно, ми можемо назвати у навчанні за кордоном? Тезисно, перше, що я познайомилася з багатьма людьми, які дійсно дуже круті, цікаві професори, викладачі. Друге, це те, що це дійсно допомагає в майбутньому, і це дійсно перший крок до чогось більшого, до інших програм. І третє, можливо, це те, що це змінює мене як особистість, і це зробило з мене більш професійного викладача та більш такого професійну людину. Що ж, я вдячна тобі за нашу прес-конференцію. Сьогодні говорила про переваги та недоліки навчання за кордоном, про те, які існують програми навчання, міжнародні стипендіальні програми. Відповідала нам усі наші запитання учасниці міжнародної програми навчання за кордоном Ольга В'юн. Ще раз вдячні. Ну, а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте!